Доброго дня усім, хто цієї миті на хвилі телеканалу Миколаїв. В ефірі програма «Розмова на тему» і я, Нелі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої творчості наших талановитих земляків. Цього разу у нас гості Жовтневого району. Зустрічайте, будь ласка, Сергія Миколаївича Гололобова, завідувача сектору культури Жовтневої райдержадміністрації, Валентину Олександрівну Кердікашвілі, яка є головою сільської ради партизанської сільської голови, партизанським сільською головою є, а також майстром декоративно-прикладного мистецтва. І Зварішина Алла Михайлівна, секретар партизанської сільської ради, а також майстер декоративно-прикладного мистецтва. Вітаю вас, дорогі, дякую, що ви сьогодні з нами, що сьогодні ми маємо можливість познайомитися із творчим доробком і ваших земляків, і вас, зокрема, не дивлячись на те, що певні посади у вас трохи віддалені від творчості. На цьому зробили акцент. Але знаєте, що хочу сказати? Що 2015 вже минає. Складним був, таким своєрідним цей рік, капризним, вередливим. Між тим, у творчості є певні досягнення, і в Жовтневого району свої. Сергію Миколаївичу, яким для вас особисто він був у плані творчості і творчість району? Я хочу сказати, що особисто для мене саме 2015 рік був надзвичайно своєрідним, з однієї сторони складним, з іншої – легкий. Тому що у кінці 2014 року я прийшов на посаду завідувача сектору культури Жовтневої райдержадміністрації. Молодь вливається на посади. Так, безпосередньо потрібен був час, щоб зрозуміти, що було позитивного зроблено до нас, що ми маємо зберегти, на що маємо зробити акцент, приділити увагу і розвивати те, що в нас було. І от безпосередньо у 2015 році ми підтримали усі найкращі здобутки, які були до нас. Ми провели традиційні фестивалі. Це «Засільські зорі», 10-й ювілейний фестиваль, куди з'їжджаються не тільки представники Жовтневого району, а й представники з усієї Миколаївщини. Не в 2015 році пройшов традиційний, іміджевий для Жовтневого району фестиваль «Зіркова країна», де всі маленькі зірочки мали змогу показати свою творчість, пісенні майстерності. Також ми започаткували новий фестиваль, що має назву «Золотий паросток». Також всі наші творчі колективи, окремі виконавці, вони брали активну участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, що проводить обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Це заклади культури клубного типу, аматорські колективи. І в обласних конкурсах, що проводить обласний методичний кабінет закладів культури і мистецтв. Це наші музичні школи приймали активну участь. Також було зроблено багато акцій і різноманітних заходів, які були безпосередньо зініційовані. Тобто, відкликаючись на події сьогодення, Жовтневий район, уся громада, працівники сфери культури за допомогою Жовтневої райдержадміністрації, Жовтневої районної ради спільними зусиллями робили, скажімо, патріотичну акцію «Жовтневщина – життя понад усе». Великий був захід у нас до Дня Соборності України для військовослужбовців і учасників антитерористичної операції. На всіх наших нарадах з працівниками сфери культури при профільному заступнику голови райдержадміністрації ми акцентуємо увагу на необхідності проводити, відкликаючись на події часу, національно-патріотичне виховання у всіх закладах культури, дитячих музичних школах. Активно, надзвичайно, в цьому плані працює бібліотечна система Жовтневого району, яка є однією з найкращих в Миколаївській області. Ой, я люблю, коли приходять з Жовтневого району і з Баштанки. Оці два райони у нас найкращі, у нас все найкраще. І справді, шановні, дійсно, люди працюють. І, знаєте, не дивлячись на те, що складні в нас часи, час, коли йде переосмислення в різних сферах, люди настільки завзято ставляться до своєї роботи і підтримують сьогодні кращі здобутки. З'являються нові якісь проекти. І все це дійсно ми бачимо. В наших ефірах неодноразово ми говорили про проекти, про які зараз говорить Сергій Миколаївич, а також про ті нові досягнення, які вже сьогодні набуваються. Але давайте трохи пофілософствуємо, Сергію Миколаївичу. Що сьогодні дозволяє все ж таки нашим землякам залишатися на плаву творчо? Сьогодні утримувати оте, що було зроблено. Що надихає сьогодні? Ну, у таких складних, непростих, соціальних, економічних, політичних умовах безпосередньо працівникам сфери культури допомагає лише ентузіазм. Як казав Григорій Савич Сковорода,
споріднена праця, якщо у людини є природні задатки до творчості, до виконавства, до хореографії, пісенної творчості, то вона і реалізує це у своєму житті. І оці прояви творчості, вони безпосередньо допомагають працівникам сфери культури лишатися на плаву. Тому що ми знаємо, що бажає залишатися кращим. Фінансова сторона, заробітна плата. Оце вже про проблеми, так? Да? Ну, така ситуація. Не лише сфера культури так, з цим стикається. Часи складні. І медицина, правда. І освіта. Але працівники сфери культури, враховуючи, що вони є надзвичайно творчими, тонко душевно організованими людьми, вони надзвичайно гостро це відчувають. І у них дуже таке щире почуття справедливості. І вони хочуть, щоб ті всі плани, що вони собі нафантазували, вони реалізовувалися, а без фінансової допомоги, без допомоги від жовтневої нашої райдержадміністрації, яка, до речі, краща. Яка, до речі, ну, відкликається на всі нові проекти сфери культури, залучає сільські голови. Ми разом пишемо розпорядження, даємо доручення. І всі у великій родині під жовтнева район, сільські ради, сільські голови, сфера культури, ми намагаємося розбурхати оті вогники в сфері культури, будинки культури, дитячі музичні школи, філіали музичних школ. І за допомогою цього створюються різноманітні проекти, які ми намагаємося висвітлювати в засобах масової інформації, показувати. Це є, дійсно, так воно є. А знаєте, що хочу сказати, що наскільки люди такі самобутні працюють і самозабвенно віддаються своїй справі, тому що як би не було складно, традиції наші підтримуються, і вже так повелося у нас, у слов'ян, що пісня, вона завжди йде з нами. Працюємо, співаємо, сумуємо навіть, то також співаємо. І це надає нам наснаги, це надає нам сили для того, щоб перенаправитися. І дуже добре, що працівники культури, не дивлячись на оці проблеми фінансові, культура у нас завжди по остаточному принципу фінансується, не тільки в зараз, а завжди ну, так було. Це вже завжди. Не про жовтневий район. Так, безумовно. Тому що, ну, це дійсно, у нас зараз у 2015 році майже кожному закладу культури клубного типу у сільській місцевості було виділено додаткові штатні одиниці у кількості 0,25 ставки, 0,5 ставки, одна штатна одиниця. Валентина Олександрівна, підтверджуєте? Ну, я не погоджуюсь із тим, що по остаточному принципу культури, що на прикладі партизанського сільського клубу протягом 2014 і 2015 року сільська рада виділила близько 200 тисяч для підтримки закладів культури. Ой, бальзам на рани, да, пішов? Добре. Дійсно, ми частково замінили криші. Ми відремонтували вікна, замінили пожежні виходи, зробили, придбали нове портьєрне полотно, пошили нові сценічні костюми для нашого ансамблю «Колосок», який, до речі, в грудні святкує своє 30-річчя. Ми до вас заїдемо в гості. Запрошуємо. Запрошуємо. Валентина Олександрівна, але ось бачите, як добре, що сьогодні є такі, знаєте, козирні карти, про які варто згадувати, говорити. І, можливо, саме цей момент також дозволяє нашим землякам якось переналаштовуватися, що все ж добре робиться і підтримується, і спрямовується трошки, знаєте, такі життєстверджуючі напрямки. Да? Між тим, ви особисто, я вас довго представляла, ви є головою сільської партизанської сільської голови. Отак. І між тим, ви творча особистість, так? Тому що тут у нас сьогодні представлені творчі доробки людей, які паралельно з основним своїм робочим місцем знаходять час для того, щоб творчо якось розвиватися, знаходити, знаєте, певне втілення своїх якихось задумів, можливо, мрій. Як сталося так, що у вас, у вашому житті з'явився оцей творчий вогник і місце для нього? Ну, хочу сказати, що спочатку я прийшла в сільську раду, це було в далекому 2002 році, тому що це вже моє четверте скликання на службі в органах місцевого самоврядування. А ось саме вишиванням я займаюся, ну, не так довго, третій-четвертий рік. Але мені так подобається цей вислів, хто хоче, шукає можливість, хто не хоче, знаходить причину. Мудро. Так. Можливість треба знаходити, і навіть, не знаєш, звичайно, робота – це основне, але десь потрібно мати, ну, такий відпочинок душі. Мій старший брат називає це
вишивання медитацією. Ти заспокоюєшся дійсно, ти вивчаєш щось нове, і потім, коли проходить період, і коли ти вишиваєш там 3-4 місяці велику роботу, Боже, повертаєшся, думаєш, Боже, невже це зробила я? Але дійсно це так, і я хочу сказати, що в нас в двох селах, і в селі Комсомольському, і в селі Партизанському створені гуртки по вишиванню, які діють при сільських бібліотеках, при навчально-виховних закладах. І долучаємо ми туди як найстарших жителів, найстаршій нашій майстрині 76 років, яка вишивала із 15 років, це Вільямець Галина Борисівна, яка багато чому нас навчила, і найменшим діткам, які ходять 5-6 років, навіть є хлопчики. Тому ми підтримуємо це, щоб батьки також допомагали в цьому, в розвитку дитини. По-перше, це моторика рук, по-друге, це уява, вивчення контрасту, вивчення кольорів. І саме основне – заняття тим, що для душі. Так, безумовно. І ви знаєте, це виховується і смак. Тут звичайно виховується дуже багато, розкривається внутрішній світ і дає можливість, знаєте, от у єдиному такому потоці поєднати досвід і нові віяння. І ось, шановні друзі, в мене в руках є дуже цікавий рушник. Сергій Миколаївич його приніс окремо, ми зараз зробимо такий акцент, тому що оцей рушник – це є, знаєте, творчі традиції нашого південного краю. Я особисто пам'ятаю, коли моя бабуся вишивала, ось саме от такі підписи робляться. Знаєте, вони адресовані, вони конкретній людині вишивалися, і на цьому стоїть наш південь. Ось дивіться, яка прекрасна просто кольорова гама, але хто автор цього рушника? Я хочу зазнати, що рушник, який ви тримаєте зараз у руках, і два полотнища, що знаходяться позаду нас і позаду вас, це роботи матері Бармашівського сільського голови Росохи Сергія Сергійовича, яка йому залишила близько 23 вишитих робіт. Це і рушники, це і серветки, це і різноманітні тематичні полотна, які ми зараз бачимо на екрані. Безпосередньо ми зараз із Бармашівським сільською головою Сергієм Сергійовичем у спільній роботі хочемо трохи привести їх до презентабельного виду. Ми вже замовили гарний багетне оформлення. Деякі роботи візьмемо під скло. І також будемо використовувати в різноманітних виставках декоративно-прикладного ужиткового мистецтва на різноманітних заходах районного рівня, які дуже часто відбуваються у нас в Саможовтневому районі. Оце цілі пласти творчі, шановні друзі, навіть тут, у нас, в нашій студії, можна простежити, знаєте, зрізи певної техніки, певного наповнення тематичного, тому що тут рушник певній людині був зроблений, а тут ікона, а тут підпис до цієї ікони, з нагоди чого вишивалося. І це, знаєте, можна сказати, навіть певні життєві віхи певної конкретної людини і творчості нашого півдня. Тому що жіночки, які тут у нас в студії, це вже сучасна вишивка. І зараз я хочу звернутися до Алли Михайлівни. У вас також є свій певний творчий досвід, і саме в вишивці. Що привернуло до вишивки? Мене надихнула на це моя сестра старша, яка говорила, що да, це заспокоює, в різних таких життєвих бувають такі обставини, що я говорила, не говори мені цього, бо ти мені говориш, а мене вже це дратує. Я ніколи такого я не розуміла. Дратує що? Що треба довгий час сидіти? Я не розуміла, як це може заспокоїти. Це такий труд, треба мати таку витримку, неймовірну просто. От. А я вас дуже розумію в цьому плані. Коли я взялася сама за це дійсно так, що зараз ниточку вдіну, а я її закінчу, і знову я її тільки вдіну і положу роботу. Такого не буває, це дуже, зуміла це зробити, і правда, це дуже надихає, різноманітні, немає такого одного направлення. От що ближче до душі, от сьогодні в мене багато розпочатих робіт, і я не можу, не до душі сьогодні, в мене сьогодні, це таке направлення одне. Настрій, напевно, навіть, так? І від настрою, так. Алла Михайлівна, ось, наприклад, якщо говорити по вашій родині, це продовження певних творчих традицій? Ні.
Ви ніхто першовідкривач. Як, знаєте, переломити себе в плані того, що треба доробити? Чи це воно природньо виходить? Воно виходить так, його не можна. Саме по собі. Так, воно не можна. Що залишив роботу, я за неї ніколи не візьмуся. Ні, мені хочеться все і зразу його закінчити. Ага. І тому... Добре. А як знайти час? Ми сучасні жінки. Керівники нас... всі. Так. Ось бачите, як довго я вас представляла. Ви люди, які займаються дуже серйозною роботою. Ви багато часу віддаєте основному місцю, де ви працюєте. А ще в нас є сім'ї, а ще в нас є діти і чоловіки, яким варто обов'язково приділяти увагу, бо це життя. І тут ще творчість. Знаєте, як знайти? Я виховувалась в сім'ї, батько довгі роки робив керівником, і в нас все було так, по розклад уроків, і так воно по сьогоднішній день. Коли я прийшла з роботи, ну там, приготувати вечерю, і одну годину – це обов'язково. Я повинна сісти і повишивати. Це як у розкладі є учня. Знаєте, я обожнюю працювати, спілкуватися, обмінюватися досвідом з людьми творчими і тими, хто в своєму житті вже знайшов ще одну, знаєте, відчинив двері для того, щоб наповнити, відобразити палітру свого життя ще якимось відтінком. Це щастя людини, яка має хобі, яка розвивається, яка знаходить себе в цьому. І, знаєте, Алло Михайлівно, Валентина Олександрівна, ось ваші відчуття від творчого процесу. Тому що для когось це нудно. Це зовні виглядає, ну сидить вона цілий час, вона цією іголкою. Але те, що відчуває людина, це дуже особисто, інтимно, певною мірою. Це досвід вже. Так, не всі це розуміють, що як це можна так багато часу проводити за цим. А правда, мої соняшники, які я вийшла, вони не висять на кухні, де більше часу я провожу, сім'я. І я не, да, дивлюся і думаю, хіба це моя робота, хіба я таке могла зробити. Але це так... Валентина Олександрівна, вам більше яка направленість подобається, тому що кожна майстриня, вона обирає те, що ближче. Тут і портретні можуть бути, тут тварини, тут пейзажна. Ну, в різні періоди життя це по-різному, я так хочу сказати так. Картини вишиваються в більшості легко, тому що, ну, поперед тим я вичитую, ага, що ж значить коні? А коні – це енергія, ну, не треба багато розмовляти про те, що, да, кінь – це все-таки, ну, така тварина досить благородна, досить розумна. І тому оці коні – це завжди успіх, і от зараз на картині бачимо коней. Вишивала я оцю картину трошки більше 4 місяців. І все чекала, чим же вона закінчиться. Нас прийнято серед моїх колег, сільських голів нашого району, дарувати на день народження один одному схеми, нові розробки для цього. І оце також коні – це подарунок моєї колеги з Мирнівської сільської ради, яка надихнула мене саме на вишивку тварин. Тобто ми маємо справу, з чого починається? Це друкована основа, чи це чистий лист і починається творчість? Ну, я б не рекомендувала навіть початківцям вишивати на друкованій основі. Все-таки мені ближче чисте полотно. Коли ти береш, схематично рахуєш по схемі хрестики і переносиш їх на полотно, і ось тут уже вимальовується картина. До речі, от тигри – це також подарунок моєму сину на день народження, вишито на чорній канві, там всього лиш 3 кольори. Але тигр – це така добра енергія, мудрість. Добра енергія? Го-го. Добра енергія, якщо це тигр. От навіть вовк, при всій його хижості. Так. Але пара вовків, що зображена на картині, вовк, всі ж знають, створює сім'ю на все життя. От, вірність. Ну, і навіть ота лебедина вірність, яка весь час оспівується в українських піснях, вишивається на весільних рушниках, у хижаків оцих, ну не хочеться говорити на них хижаків, але які в них добрі, миролюбиві погляди по відношенню один від одного. Валентина Олександрівна, це вже ваш почерк, тому що ви так ставитеся до життя і ви відчуваєте так цих вовків, що вони у вас дійсно пара. Добрі. Тут любов. Добрі. Да, вірність, безумовно. Але ось які відчуття під час роботи, тому що... кожна майстриня говорить, що це, знаєте, містерія певна, ти і твоя робота, відбувається з'єднання. Ось коли ви вишиваєте, ви відчуваєте, що робота вас веде? Звичайно, звичайно. Але є, знаєте, картини, я повторюсь, вишивати легше. Важко
або легко вишивати весільний рушник. Ось тут уже друга феєрія. Це емоційне наповнення, це від людини йде? Звичайно, звичайно. А особливо дуже важливо, для кого ти вишиваєш цей рушник. Ну, по-перше, всі прекрасно розуміють майстрині, хто не знає, ми розповім, що весільний рушник треба починати вишивати тільки в четвер. Угу. Тільки в четвер. Чистий четвер, це зв'язано, пов'язано? Пов'язано, звичайно, із нашим релігійним відображенням, як християн, тому що весільні рушники починаються вишиватися саме в четвер, з чистими помислами, з доброю енергетикою. Звичайно, треба дуже уважно віднестись до вибору візерунка, тому що, якщо ми вивчаємо історію вишивки, там певний орнамент використовується. Звичайно, він може вишиватися і в орнаменті, може вишиватися в квітах, але... Валентино, вибачте, я перерву, цей рушник, це ваш рушник, він висить. Сильний є? Ні. Це такий повсякденний рушник, який висить от в мене, він висить на образі. Це такий рушник, який виконаний в схемі далі, ось горизонтального хреста, діагонального хреста, в таких спокійних кольорах. І, в принципі, це не весільний рушник. Хоча також... А був досвід вишивки весільного? Був. Одні вишиваються за 2 тижні, інші вишиваються, ну, в залежності, звичайно, від об'єму роботи, від наповнення, від гами кольорів. Ой, досвідчені майстрині говорять про те, що весільний рушник – це, можна сказати, формула щастя молодя. Звичайно, звичайно. І не дай Боже там десь помилитися або поставити не той візерунок – це кодова робота. Звичайно, звичайно. То дуже відповідальна робота. І тому, ну, то вишиваєш, то ти вишиваєш взагалі, ну, бажано наодинці, бажано розстеливши, помолившись і все робившись так, як слід, тому що закладається енергетика життя майбутньої подружньої пари. Кажуть, що коли майстриня вишиває, вона дарує своє щастя особисте, певною мірою вона ділиться. І іноді і хліб печуть ті майстрині, які добре знаються на філософії життя, які обов'язково внутрішньо позитивні. І те саме відчувається у процесі вишивки. Коли ви дарували, Я скудіють рука дающего. Мудрость. Ну що, у нас жінки. І говорить рука дающего. Говорить, не переговорить, тому що я кажу, я обожнюю наших, знаєте, людей півдня, тому що вони щирі душею, вони багаті душею. Є про що говорити, але 2 хвилини у нас ефіру. Я хочу ще додати, що у нас Жовтневий район талановитий майстрами декоративно-прикладного мистецтва не лише тими, що зараз представлені в нашій студії. У нас ще є майстри із таких населених пунктів Жовтневого району, як Полігон, як Грейгове, ми знаємо, як Бармашове, як Первомайське. Деякі з цих майстрів є членами обласного творчого об'єднання Прибужжя Миколаївського обласного центру народної творчої та культурно-освітньої роботи. І хочу сказати, що ми маємо змогу залучати ці прекрасні роботи у різноманітних виставках, що передують творчим культурно-масових заходах. Тобто вони створюють певну експозицію, введення в дію, що буде на сцені. Вони створюють відповідний настрій, відповідну атмосферу. І за це все велика дяка і шана нашим майстрам за те, що вони такою кропіткою працею займаються. Тому що мені більше до вподоби сценічне дійство, більш таке все динамічне. Зрозуміло. А оце просто так, чудо. На полігоні хочу сказати, що там працює майстриня творчого об'єднання Прибужжя Тетяна Пилипівна Заблоцька. Так ось, шановні друзі, хочу сказати, що коли людина почала вишиватись, почав вишивати весь полігон. Від маличку і до людей літніх. Настільки вона знає, як людей долучити до цього тонкого процесу. Але це вже тема іншої передачі. Скажіть, будь ласка, 2016-й, що цікавого, але на одному зробимо акцент, тому що геть немає часу у нас. Ми плануємо розвивати будинки культури і створити в планах районний фестиваль хорового мистецтва разом з дитячими музичними школами і безпосередньо закладами культури клубного типу. Це буде цікаво. Це буде влітку? Це буде десь в березні, в квітні. Ой, та ще й краса нашого півдня і природа. Будемо співати, я так думаю, що всією областю. Дуже дякую, що ви були з нами, що ви поділилися, що такі відкриті ви, що ви добро і з позитивом ставитеся до цього життя. І знаєте, як привернути до цього і земляків. Дякую дуже. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам відчувати радість від цього життя, бо воно справді прекрасне. До зустрічі на затишній хвилі телеканалу «Миколаїв».